На продовження інформаційного блоку у нас актуальне інтерв'ю. Із 30 липня по 8 серпня у селищі Межова Дніпропетровської області проходив всеукраїнський волонтерський табір «Будуємо Україну разом». Цей табір покликаний через спільну працю об'єднувати активну молодь, виховувати в ній соціальну відповідальність та розвивати локальні громади у різних куточках України. І про цю ініціативу будемо говорити з гостею Ганною Івановою. Вона кураторка культурно-освітньої програми волонтерських таборів. Доброго вечора, наші гості. Давайте спочатку розберемося, що таке волонтерський табір. Ну, це табір, на якому приїжджають волонтери. І ми допомагаємо сім'ям з ремонтами, потребуючим сім'ям. Також створюємо громадські простори зовні на вулиці і також молодіжні центри в приміщеннях. От, в Межові ми також малювали мурал. В мене табір асоціюється, це коли ви там розбиваєте якісь там палатки, так, проживаєте в них, готуєте, тобто таке спільний простір і якась праця, так? Так, ми формуємо, так би мовити, на 2 тижні таку спільноту. Ми живемо, волонтери всі приїжджі разом, живемо в різних умовах. Тут в Межові ми жили в школі, в спортзалі, дуже гарні умови. Є, що ми проживаємо і в палатках, і в якихось будинках. Дуже часто нам пропонують церкви. От також місце для проживання, в принципі. Я особисто жила в багатьох умовах, але спортзал школи – це одна з моїх улюблених локацій. Найкраще, мабуть. Так, да. На матах можна і спортом позайматися. А скажіть, будь ласка, хто надає? Ви якось контактуєте перед цим із місцевою там громадою, з якимись активістами, чи це волонтери? Хто забезпечує вам перебування там і як ви дізнаєтесь, що саме туди треба поїхати? Ну от, протягом 6 років ми вже функціонуємо, з 2014 року. І зараз ми нашу діяльність поставили на запит громад. Тобто громади самі подають заявки, щоб ми до них приїхали і допомогли щось створити. Створити за допомогою волонтерів і, в принципі, програми «Будуємо Україну разом». Угу. Давайте про програму також розкажете докладніше. Історія створення? Так, чи? Так. У 2014 році, коли звільнили Краматорськ, там була потреба в тому, щоб якось відновити будинки, які постраждали від агресії російської. От, і поїхали просто студенти прості з Західної України, саме зі Львову. Ну як дізналися? Просто самі сіли і поїхали? Ну, як? Якщо ще перед історією, то були такі програми, як обмін між Сходом та Заходом. От, і там львівські студенти, вони їздили на Донеччину, на Луганщину, а звідти приїжджали до Львова. Вони колядували, ну, тобто вивчали традицію один одного, і наші студенти зі Львова познайомилися з студентами з Краматорська, і в той момент, вони потребували якоїсь допомоги, і вони вирішили просто, ну, студенти з Краматорська. Закликали, мабуть. Не закликали, просто, от, знаєте, добросусідство через дружні відносини. Але коли вони туди поїхали, в Краматорськ, то зрозуміли, що треба більше рук. І закликали друзів з усієї України. І вони залишились там більш на півроку. І вони допомагали в Краматорську відновлювати, ну, без будівельних навичок, такі як я, студенти, які там навчалися на філологію, на різні спеціальності, тільки не на будівельних якихось напрямках, просто відновлювали, там 9-поверховий будинок був, вони вставляли вікна, ремонтували трошки так поверхнево, хоча б для того, щоб було місце, куди повернутися. Також ближні села допомагали там, в селі Семенівка, от, там також допомагали сім'ям. На жаль, я на той момент не була ще в програмі, я приєдналася волонтером у 2017 році і з 2019 тільки працюю в програмі, то, в принципі, та діяльність, яка була спершу на Сході, зосереджена там і Авдіївка, і Рубіжне, коли потребували більше того, та, вона перенеслась на всю Україну. І наразі ми побували майже всіх областях. В цьому році ще захопили Миколаївську, вже було в Доманівці. Ще їдемо в Хмельницький. І, сподіваюсь, скоро побуваємо в нашому Криму.
У мене одне питання, коли ви навчаєтесь. Ви кажете, студенти залишились на півроку, а за 2 роки ви побували майже в усіх областях. Тобто навчання у вас, ну, можливо, дистанційне відбувається, але мені складно повірити. Я не студентка, я вже закінчила. Так, я виглядаю просто так молодо. Ви кажете про студентів, так. Я, в принципі, вже після магістратури почала працювати і волонтерити. А на той момент, я думаю, що були люди, які розуміли то. І, я маю на увазі викладачі, і відпускали тільки з радістю. А ви хто за спеціальністю? Взагалі я з Кривого Рогу, педагогічна в мене факультет, філологія, я вчитель німецької мови і зарубіжної літератури. Тобто волонтерство забрало вчителя, майбутнього вчителя німецької мови від своєї спеціальності, так? Думаю, то навпаки тільки і для мене, плюс і я сподіваюся. Чому ви не хочете працювати за спеціальністю? Я спрацювала репетиторством, але зрозуміла, що школа це класно. Я прийшла в школу студенткою, 5-й курс, і я була трошки нижче за за школярів 9-го класу. Так. Ні, я дуже люблю дітей, і в наших таборах також є з 16 років в нас з дозволом батьків, і з 18 також молодь приїздить, то я дуже багато спілкуюся з молоддю, і це мене більше, як надихає, і скажу, німецька мова для мене складнувата. Я люблю її, але після закінчення але я навчати то, для мене навчати мови складно, але розмовляти я люблю. Які роботи ви виконуєте, коли ви перебуваєте у цих таборах? Особисто ви, які роботи? Спочатку як волонтером, також будувала. І зараз я продовжую то робити. Будувала, тобто ви цеглини там складали. Знаєте, я вже можу без проблем приїхати додому і шпалери зробити, самі поклеїти. Можу плитку покласти вже, перфоратором також працювала. За допомогою, не так? За допомогою. В одному об'єкті в Євсузі Луганської області мене зробили майстриною по шпалерам. То ми кімнату там для дівчини, яка з ДЦП, ми кімнату дуже гарними шпалерами обклеїли. То якщо вам треба ремонт, я можу підсобити. Тобто це може майбутня така спеціальність ваша? Можливо. Да? А хто надає там усі будівельні матеріали, все необхідне, де ви їх берете? Можливо, ви також там залучаєте когось на допомогу? Відбудовувати треба мати відповідний матеріал. Ресурси треба мати. Це насамперед від запиту громади. Наприклад, якщо ми говоримо про межову, в якій табір ось що не закінчився, то дуже гарна співпраця з владою місцевою. Допомагав дуже голова Володимир Зражевський. Також підприємці підключилися. Нас запросила ГООшка «Крок у світ». Сама громада дуже підключилася. Тобто люди самі несли там, нам і їжу несли, і пропонували якісь матеріали, будівельні матеріали, там, які, наприклад, просто залишились в них після ремонту, вони пропонували. І це така, в принципі, ми коли приїжджаємо, ми дуже стараємось оце з'єднати громаду окремо владу, яка є інколи владою окремістю, і підприємство, тобто бізнес такий. І оцей момент з'єднання, добросусідства, оце дуже важливо. Це, мабуть, основна місія. Так. Я слухаю вас, і в мене виникає питання, а чому громада, якщо в неї є люди, які готові вам допомагати, в неї є матеріали якісь, чому вона сама зі своїми людьми не може ініціювати певні роботи? Чому чекають там на людей, які привезуть якийсь імпульс? Чи я неправильно розумію? Від громади до громади є різниця. Я вже координаторкою є в 7 таборах, пройшла 7 таборів, то в кожній громаді по-різному. Є те, що от тут дівчата, вони в сфери освіти всі, і вони дуже активні, вони реально хотіли, щоб у них був молодіжний простір, дітей там багато. Ви будували там молодіжний простір? Ми робили в приміщенні молодіжний центр, одну кімнату, а влада надала їм цілий поверх. Там різні кімнати, і в них там буде і кухня, і сольова кімната, якою дихати будуть сосі. І це все ви будували? Ні, ми не можемо за 10 днів, на жаль, там допомогти весь поверх зробити. Але ми зробили
все залежне від нас і від громади, щоб зробити один хоча б простір, де можна вже щось робити разом з молоддю. Тобто, знаєте, імпульс пішов, треба інколи просто така мотивація. Тобто, іскра, щоб запалити всю молодь, і не тільки молодь, щоб побачити, щоб громада сама побачила, що ми можемо. Ми можемо. Ви поїдете, вони мають закінчувати. Ви дивитесь, потім контактуєте, що сталося з цим об'єктом, який ви там зажигали, що з ним сталося після. І якщо, буває таке, що зупиняються роботи, коли ви поїхали? На жаль, буває, але це, на моєму досвіді, у нас вже там за 60 там міст, які ми проїхали, я проїхала, я зрахувала, ось у мене 21-й табір чи 20-й табір, де я побувала, то, в принципі, тільки одна громада, в них вийшло так, що їм треба було закрити простір, якимось там документації чи щось таке. А так все працює, в принципі, всі ті громади, в яких я побувала, то простори працюють. Ви відвідували хоча б один об'єкт потім, чи немає часу? Якщо чесно, дуже насичений цей сезон, у нас починається з травня місяця. Можливо, колеги, інше відділення вашої організації. Так. Ми коли їздимо по Україні, якщо у нас біля десь є, ми завжди заїжджаємо до наших сімей, яких побували також. Ми спілкуємось там по телефону, обов'язково дізнаємось, як там, що там. У нас є співпраця також. Намагаємось якось допомогти тим просторам, наприклад, там надати якісь лекторів на запит. Воно ще тільки розвивається, в принципі, але вже такі запити є. І хочеться, щоб підсилювати і надалі, тобто підтримувати ту діяльність молоді самої надалі. Але в принципі, автономно вони дуже гарно функціонують, які більш-менш такі, знаєте, якщо поштовх був в самій громаді, якщо якийсь такий мотивацією вони захопили себе, вони вже йдуть і далі працюють. Ви сказали, ми їздили, так, їдемо, у вас є транспорт. Так. Взагалі про фінанси я не можу не спитати, бо вам треба щось їсти. Я не думаю, що вас там повністю фінансують місцеві ці громади, де ви перебуваєте, там дістатися до місця. Якась заробітна плата, якісь там гроші на витрати, на якісь особисті вам потрібні. Що з фінансуванням? Так, звичайно. Я в програмі працюю, я отримую зарплатню. Волонтери, звичайно, приїжджають як тільки зі свого. Ми оплачуємо їм проїзд, оплачуємо проживання. Є в нас де жити, тобто харчування, вони приїздять і просто Тобто є основні люди, які працюють як на роботі, а є ті, хто залучаються під конкретні проєкти. Під конкретні, в принципі, у нас там більше вже, напевно, 3000 волонтерів за ці 6 років об'їздило. Ще оцей період ми не прорахували, але фінансування дуже різне. В принципі, починалося там і допомагав і фонд Папи Римського, і фонд Джинджер. Це тоді виділялося гроші більше на сім'ї. Наразі це також USAID, NET, і ми дуже пишаємось останні 3 роки. Дуже допомагає само наше міністерство, і виділяє гроші на… Соціального захисту? Ні, молоді і спорту. Так. На жаль, я зараз не знаю ці всі перетрубації з назвами, але дуже круто, що сама держава нас отак підтримує. І також дуже нас підтримує діаспора американська. Тобто там може і ресурсами, просто хоча б на офіс, там комп'ютери від села якісь беушні, і воно вже є такою великою підтримкою. А взагалі у вас офіс у Львові? Офіс є у Львові, так. А у Дніпропетровській області цей проєкт, це перший раз ви, чи вже були до цього? Ні, ми вже були в Дніпропетровській області, в Покровську. Ми були, це не за мене було,
А, Олександрія також були в тому році. Ось і в цьому році межова. Можливо, ще десь були, але я знаєте, у мене 64 міста, і я просто вже не пам'ятаю. Це маленькі складно. Міста чи великі, також, наприклад, як Дніпро, там я не знаю, якщо потребуєте щось, якийсь запит буде. Ви відповідаєте на такі запити? От в цьому році у нас Хмельницький подав запит. Як ну він такий доволі велике місто, але там більше в район. Тобто там район Гречани, і в принципі там хочуть відновити дом Людовий, також для молоді, там історія польська, також дуже цікаво. Але, напевно, ну як особисто для мене, наприклад, да, я більше сенс бачу в таких маленьких громадах, тому що ну, велике місто, воно має купу можливостей, воно має купу альтернатив для молоді, для дорослого покоління, тобто для дітей. А, на жаль, в таких маленьких громадах інколи немає того місця просто зібратися, тої молоді поспілкуватися. У них там альтернатива, так би мовити, біля тебе посидіти там. Ну, це вважаю не здоровою, не тою альтернативою, яке для молоді було б причиною розвивати себе, розвивати свою спочатку маленьку громаду, а потім вже і державу в цілому. Так. А хто і як ваші організації приймає рішення, що саме цей проєкт ми будемо робити, ми беремося за нього, а цей не відповідає, можливо, він комерційний. Ви маєте громаду, та, як... так? Так, так. Ну, вам, можливо, там більше заявок потрапляє до вас, ніж ви можете виконати. Та, і на даний момент ви там щось обираєте. У нас в цьому році, ой, дай Боже, пам'яті, здається, більше 60 чи 80 заявок було. Ну, ми дивимося на команду перше. Тобто, щоб була команда, яка дійсно мотивована щось робити, тому що одна людина, у нас подаються і просто одинокі люди, якби поодиноко, щоб я хочу розвивати свою громаду, дайте мені цей. Але ми розуміємо, що одна людина ну, не зможе це зробити, їй треба підтримка. І тоді ми, якби, якщо бачимо в тому сенс, от в тому році ми їздили по громаді. Ну, ви якось колегіально, чи ви особисто, чи хто приймає? Хто їздить? Приймає рішення? Приймаємо рішення усі разом, в принципі, як ті, хто в польових командах, це ті, які їздять на табори. На офісі також у нас досвідчені люди вже в цій області. І, в принципі, ми сідаємо і розглядаємо всі разом ці заявки, продзвонюємо обов'язково всіх людей, всі команди. А потім у нас є, так би мовити, буртур. Тобто перед тим, як ми обираємо громади, ми їздимо, знайомимось. Тому що прес-тур можна так сказати. Ми знайомимось з громадою, ми знайомимось з місцевою командою і також сім'ями, в яких ми можемо також попрацювати. І після цього ми вже обираємо з тих громад, які дійсно виглядають, не виглядають. А от знаєте, інколи приїжджаєш і одразу розумієш, сюди треба. Тому що вони так, ну от межова – це один з тих моментів, коли приїхали і одразу ми зрозуміли, сюди треба. Тут люди вже досвідчені, але вони настільки хочуть розвиватися далі, хочуть настільки дати якийсь потенціал, таку мотивацію для молоді. В межові нема вищих навчальних закладів, там школи, але дуже така молодь дуже активна. І хочеться їй дати якийсь поштовх, щоб вона їздила кудись навчалась, та можливо, а потім поверталась, щоб вона розвивала своє селище. Через карантин дуже багато проєктів в Україні зупинилося. У вас цим були затримки якісь? Ой, карантин нам, якщо чесно, дуже багато чого змінив, але ми такі на варті викликів і, сподіваюся, гарно ці виклики приймаємо. У нас повинні були табори початися ще в травні місяці, на жаль, через карантинні обмеження не почалися. І в нас повинно було бути так, ну так, 2 тижні табору, нас ми скоротили 10 днів табору. І між таборами повинні були вихідні бути. А зараз у нас так, ми табір закінчуємо, 3-4 дні відпочиваємо і йдемо далі. І ось такий, знаєте, така буря емоцій, буря всього, але воно так насичує, що ти просто з кожним днем
почнемо навпаки тільки давай. Надихнув вас карантин. Але ну так, звичайно, всі умови карантину також і на таборах в нас виконуються. У нас скринінг кожного дня. У нас немає масових заходів. Тут переноситься все на вулицю. Угу. Та і там у нас все нормально. Нічого такого не траплялося. І в принципі у нас дуже місцева влада. Якщо є якісь обмеження, то в Доманівці, на жаль, ми не змогли залучити більше волонтерів. У нас там було 3 волонтери, але роботи було так само багато. Uh-huh. Але там дуже гарна була місцева молодь, яка дуже круто залучилася. Дуже, ну от у них там громадський простір був на вулиці. Ми робили альтанки і такі, знаєте, де можна посидіти, поспілкуватися з навісом. І ще зробили для бабусь окремо також ці лавки з навісом. Клас. От. Ну і спитаю про наступний ваш проєкт, про найближчі плани, що далі? Цей табір завершився, що буде далі? Да, в Межові ми завершили. Це був простір молодіжний, це був мурал. До речі, була співпраця, гарне партнерство з МГО «Артмост». Тут з Дніпрян, з наших дніпрян, вони допомагали нам створювати мурал. І також двом сім'ям допомагали. Я суто далі їду з командою в Скадовськ. В 20-х числах це буде також, вже скоро не за горами. От, і, в принципі, у нас 3 польові команди, і у нас 13 таборових міст. У нас йде паралельно. Зараз у нас також буде відбуватися вже табір у Шполі, тобто паралельно йде Скадовськ, Шпола, в Соледарі зараз. Саме зараз у неділю почався табір. Є 3 команди польові, є окремо, наприклад, у нас Бурсхід, дівчата також займаються, то вони в Донецькій області там працюють. Ну що, на сьогодні будемо завершувати. Я дякую, продовжуйте надихати. Дякую вам. Мене навіть так зарядили, надихнули. Такі ви, ну, молодці. Це дуже гарний проєкт, і нехай він існує і приносить людям користь і вам радість. Дякую дуже. Дякую. Приїжджайте до нас. Дякую. Ще раз подякую за спілкування наші гості. Ганна Іванова, кураторка культурно-освітньої програми волонтерських таборів. Я дякую нашим глядачам за увагу. Залишайтеся на 9-му каналі. До побачення.